знайшли. А, я вже поняла. Нема бажання навіть цей смітник прибрати, то що буде. Патріархи православні, блаженніша Владикою Отця наша Епіфанія, митрополита Київської всієї України, Свято-Успенської Києво-Печерської лаври священна архімандрита і високопреосвященнішого Владико Отця нашого Михаїла, архієпископа Вінницького і Тульчинського, Свято-Федорівської обителі священна архімандрита, високопреосвященних митрополитів, архієпископів, єпископів, братів наших, священників, священномонахів, священнодіяконів, увесь свечет церковний, Богом бережену Україну нашу, владу війської солюдність її, повік незабутніх князів гетьманів наших, вікоповних фундаторів святого храму цього, всіх нині гонимих за українську помісну церкву, всіх тих, що люблять нас, і всіх тих, що ненавидять нас, вас і всіх православних християн. Нехай помине Господь Бог у царстві своїм завжди нині і повсякчас і на віки віків.
Oh.
Що принесли це зілля, квіти і насіння, від всякої скверни очисти, і доми їхні всякою пахощами наповни, щоб були вони всім, та з вірою зберігає їх і кадить ними на визволення від всяких ворожих підступів, на вигнання всяких думок лукавих, що йдуть на нас, від дій дьявольських вдень і вночі, на благословення душі і тіла вірним людям Твоїм, а також тваринам, домам і місцям. Нехай всі, що принесли це зілля, отримують покров для душі і тіла, і щоб було воно для нашого спасіння лікуванням через таїнство Твоєї благодаті, якщо на якому-небудь місці воно буде покладене, або на якомусь буде вживане для одержання благословення. Правиця Твоя нехай покриє, віджене звідти всю супротивну силу на славу Пресвятого, Величного і Всехвального імені Твого. Йому ж подобає всяка слава, честь і поклоніння за Отцем і Святим Духом, нині повсякчас і на віки віків. Благословений народ цей во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Премудрість, Пресвятая Богородице, спаси нас. Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі. Христос, істинний Бог наш, молитвою пречистої своєї Матері, Преснодіви Марії, силою чесного животворчого Христа Господнього, заступництвом чесних небесних сил безплодних, молитвами самим учеників Маковейських, всіх святих на землі українській прославлених, нехай помилує і спасе нас, бо він благий і чоловіколюбний. Святується зілля це благодаттю Святого Твого Духа, прохлення водується святими в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Прославляється, святується зілля це благодаттю Святого Твого Духа, прохлення водується святими в ім'я Отця і Сина. Христос посеред нас. Зілляться благодаті Пресвятого Твого Духа, пропоні водиться Святого во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Христос посеред нас. Благословляється, зілляться благодаті Пресвятого Твого Духа, пропоні водиться Святого во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Христос посеред нас. Благословляється, святується, зілляться благодаті Пресвятого Твого Духа, пропоні водиться Святого во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Христос посеред нас. Христос посеред нас. Христос посеред нас. Христос посеред нас. Кроплення водою ці священної во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Христос посеред нас. Христос посеред нас. Так, тепер, браті і сестри, заставляємо кошики ближче сюди.
Христос посеред нас. Благословляється, освячується, зіляться благодаті. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос посеред нас. Христос посеред нас. Спасибі і вам за ім'я. Христос посеред нас. Христос посеред нас. Благословляйся, освячується, зіляться. Христос посеред нас. Господи, люди твої, благослови нас. Правдивників подолай, і Христом твоїм охороняй нас усею твоєю. Ворогу нашому супротивників подолай, і Христом твоїм охороняй нас усею твоєю. Христос посеред нас. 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 Ой, це треба було все. Йому з відра треба. Все оператори, скажіть, телефон кладіть. Христос посеред нас. Мало. Ходи з відра. От тепер добре. Христос посеред нас.